Це мама сказала. Скільки виплатили, скільки заробили, скільки отримали дотації, яку ще збірну витрату покриває тариф, от коротенько буквально. Іванович, ви собі хоч на зарплату заробили чи ні? Розуміли. Які у вас там збитки? Вона була мінімум міжнародна 1,77 тисяч. Прижбували, чи заплатили за електрику енергію, розробили схему підземних комунікацій по каналізації, виготовили такий розробив технічний регламент виробництва води 16 тисяч. Прижбували труб поліетилену, це лишився, поміняли 50 метрів, там труба, вмієте, ну це комплікуюче. 4,8 тисяч представлення було прильотами, 24,7 тисяч це придбали на машини. Скільки за рік витратили грошей? За рік? Все, що було так. Те, що ви дали, план заходжує, було 22 мільйони. 2 мільйона? 2 мільйони 979 тисяч. 3 мільйони за те, що вам не пішло, те, що ви заробили. Так, те, що ви заробили. І на що ви витратили? Ні, а скільки ви в цілому зарікли? Практично ми їх всім витратили. Ви тут за рік 3 мільйони, чи ви більше витратили? Ну, і з вашим... Ні, конечно, більше. Бо скільки, я тут читаю, скільки ви вас затратили? Приємно. Давайте я вас включу, а ти будем все. Електроенергія. 897 тисяч. У мене буде пропада. 2,259 тисяч. Єдиний внесок. 471 тисяча. Плати за плата за надра 63,6 тисяч. Амортизація 156 тисяч. Основні матеріали 80 тисяч. Це ще що? Що ми придбали? Закоси свої. І паливо масивні матеріали 160. Йоганки 70 тисяч гривень. Оце все щось. Мільйон більше витали. І заробили, і вони збадили. Оце те, що всі. Разниця для самі. Ми спрацювали з битками, то 43 тисяч. Питання в тому, що ці мільйони, які ми додатували, це виключно, щоб підприємство, тут мова навіть йде про якусь модернізацію, просто щоб вони могли на тих машинах 60-х років виїздити. Скільки у нас було прориву за... Та прориву, це мінімум 3-4 прориви. Ви тут такі прориви, так. Ви машину бачите по дорозі, ви бачите прориви. Що я буду розказувати, деякі прориви були. Два дні назад був прорив, по-моєму, на Чуліське. Можете спланувати якісь вулиці... На заміну. Ой, я говорю, що планувати дуже, система планувати. І що ти зараз на вулиця по Дарахмельницьку? Як ви планували? Дорогу розширили, чого на Тумаля 150, 120 по краю дороги. Ви бачите, ми кажемо воду, краптаємо кожного по 2-3 рази, і ця трубачка чекається. Практично її, якщо замістити своїми силами, і це треба документацію фінансувати. Ну, ви розуміли, це не забуває. Коли кілометра труби 115, від скважини до... Це була жінку ще там. Так, до станції незалізнення разом із проєктом і з роботою з матеріалами, повітовна вартість близько 9-9,5 мільйонів. А там 303 кілометри... 4 кілометри. Це тільки, щоб ми свердловини додали до станції незалізнення. Загальна... Це 315 хіба, це здорово. Розповідати до дорожчих, там іде 50-60 років. Ні, ми маємо на увазі, якщо йти по модернізації по вулицях, там вже не треба такої труби. Звичайно. Це думаєте, що не треба. Кинь зараз трубий колодязь за кожну різку і всю цю амуніцію, яку туди треба. Не думайте, зараз вам про даже 50-60 років. Ні, ми не говоримо про те, що це дешево чи дорого. Ми розуміємо, що це дорого. Ми маємо на увазі, все рівно ж треба планувати його переробляти. Ви погоджуєте, що тариф має закладатися рентабельність і тариф має закладатися модернізацію. Ну, воно не дивиться рівень. Але питання в тому, що якщо ми все закладемо, що у нас тариф на виконавчому комітеті розпрошується. Але нам часто наводять приклад, там, Полуслав, Київ, але якщо брати Антію, вона ведеться з річкою, очищається і подається. Ми ж в Володі стаємо з прибойних знатих з іншим. Бо різні технології виробництва власності. І ще про це, плюс плотність заселення. Так, і допоможники, так?
взагалі до це не просто. Ніколи 20 тисяч гривень. Але все одно треба гроші шукати, потрошку на робити якийсь план, по якійсь логічно починати спочатку. Що наш депутат робить? Вернули назад, аби ці гроші, які були виділені, 1 мільйон, та виділили на проєктну документацію, то потім 1 800 000. Це були б гроші, які дійсно пішли б на користь громаді. Тут дехто депутат попіарилися, закрили цю дорогу і поїхали. І гроші забрали. А що ми плануємо? Парк 2 мільйони на документацію. Шукаємо. Це добре, бо там стати. 1 700 000 на проєкт водогона, це небагато. 60 квадрат. Небагато. І одразу частково починають робити, наприклад, починаючи від скважини. Ну, порешно, на весь квартал, що ми будемо це робити, то треба, щоб стати зробити. Ну так, ну так. По кусочках, щоб не робили. Ви головне фініше і водозабор, так? Підніміть, будь ласка, від машини. У нас отака вода. А оцюда й держава. От у того було борщу, я точно знаю, була та сушка, поставте її назад. От я вам послухаю, так, тоді, щоб починати з виробою. Так. Ви прорахували, що 9,5 мільйонів. Ну все рівно треба починати, ну нема другої. Правильно. Добре було, якби депутат верховний. Вчився. Не про гею думав, а про другу. Ми тільки так, що депутат верховний. Це рік назад була вода ця. Електроенергія, а посередні принесли 5,24. Я вже можу зробити. Але Добре, є ще питання? Дякую. Тоді